змістовний звіт з належною аналітикою, яка дає певні підстави для виваженого оптимізму, може, не в тому сенсі, в якому говорив Валерій Олексійович впряму, бо той сенс якось від нас не залежить. Що, про що свідчить, скажімо, цей краще, певні покращення стану, частково фінансового, частково публікаційного в цьому році? Це, звісно, як всі бачать, це певна ремісія, після якої варто чекати загострення. І, звісно, ремісія може викликати оптимізм, але він має бути обмежений. На що б я хотів звернути увагу? На сумніви щодо певних усталених тверджень і концепцій. Одна з цих тверджень, яку я неодноразово чув, яка мені здається не дуже обґрунтованою, це про те, що наука гине, про те, що в державі прийшли невігласи, які нищать науку, і відповідно ми такі хороші, просто нас не люблять. Це не зовсім правда, і система... Відносно невігласів тут можна ще сперечатися. Ні, я не ставлю цю сентенцію в цілому під сумнів, але щодо її, так би мовити, організаційних висновків. Фокус в тому, що наука не стільки гине і не стільки її не люблять, скільки вона трансформується, причому трансформується певним природним чином. Значною мірою це сприйняття того, що все стає гірше і з наукою все гірше, вона, це висновок певний такий кулуарний, який можна зробити там, з певної динаміки фінансування Академії наук і, скажімо, галузей Академії наук. Тим не менш, все ж таки наука існує, існує поза межами Академії науки, в деяких випадках вона там набагато потужніша. Да, ми можемо згадати нещодавній успіх Антарктичного центру, який належить МОН, який зараз має унікальне обладнання і десь за рік дасть результати за дослідженням Атлантичного океану. Справа в тому, що має підстави дати, я більш ніж певний. Звісно, там інше фінансування, інші важелі впливу на це фінансування, тим не менш. Коли через деякий час тиметься про те, що науки нема, дуже легко буде показати, що вона є якісною, вона якісною є поза межами академії. Другий тренд, який, я гадаю, може не всі знають, а знають більше люди, які мають дотичність до системи захисту рослин, це поява комерційних наукових інститутів. Це організації, які мають абсолютно комерційний статус, тим не менш вони називаються дослідницькими інститутами і мають структуру абсолютно подібну до академічних наукових інститутів. Один з прикладів – це Plant Care Institute, так він називається, інститут здоров'я рослин в українському варіанті, фірма «Укравіт» Черкаси. Найсучасніше обладнання, велика кількість наукових співробітників, людей, які мають ступінь. Звісно, вони переважно сконцентровані на практичних питаннях, але вони функціонують за принаймні от такою самою схемою, як Інститут захисту рослин УАН, але на трошки іншій фінансовій матеріальній базі, і також вже, до речі, дають певні публікації. Поки що, я ж кажу, це поки що щось таке, що зароджується, але просто не варто цим нехтувати. Чому цим не варто нехтувати? Тому що, я вже не кажу про університетську освіту, Валерій Олексійович говорив, що там не все добре. Не все добре в Києві. Поза межами Києва все краще. Я всі за сьогоднішньою, за цьогорічною конференцією молодих дослідників бачили доповіді студентів Харківського університету. Доповіді студентів трошки краще, ніж захисти кандидатської дисертації. Вони покаляють статті своїх начальників, просто від докладу. Ви не знаєте? А вони орієнтуються в них абсолютно спокійно. Ну, хорошо, мені кажеться, я про це не говорив. Десь подібне відбувається в Ужгородському університеті і в деяких інших. Це такі точкові явища, але вони є. Знов таки говорити, що все в занепаді, все пропало, це буде неправда. Чому це важливо? Тому що поки що ми існуємо з закладами вищої освіти, а тим паче з комерційними закладами, на різних майданчиках фінансових. Так, йде фінансування Академії наук, воно розподіляється в межах відділень, по інститутах і так далі. Є фінансування в межах МОН, воно йде за своїм каналом.
ці всі організації за нинішньою системою фінансування, вони нам не конкуренти. Вони друзі, колеги, ми можемо обмінюватися досвідом. Все це комерційні, звісно, йдуть окремо, окрім тих випадків, про які з недоброзичливо говорили в цьому році, коли комерційна організація виявилася конкурентом інституту в галузі Червоної книги. Так, говорили, організація, яку створили три людини замість потужної академічної спільноти. Тобто ця конкуренція вже виникає, може так, знов таки окремі винятки. В разі, коли це буде єдиний напрямок фінансування, яким має бути науковий фонд, я розумію, що цей науковий фонд як унікальний розподілювач фондів фінансів теж буде затримуватися, може рік, може два, система намагається від нього абстрагуватися, дещо їй вдасться, але ну, ці намагання обмежені, ну, рік, два, три. Невдовзі все одно ми з усіма цими організаціями станемо на один щабель, і фінансування буде розподілятися на конкурсній основі. І тут треба приділити максимум уваги до того, щоб на той момент, коли ми всі станемо на один щабель, незалежно від того, кого заснувала комерційна організація два роки тому, а кого академік Кащенко в 20-ті роки, чи гетьман Скоропадський, це буде бачити. Всіх оцих історій регалій не буде, а буде просто результати за останні 5 років, наявність матеріальної бази, наявність досвіду і якісь абсолютно незалежні експерти. Це може бути не скоро, але і до цього дійсно варто готуватися, до цього варто готуватися стосовно обладнання, тому що будь-які ці програми, як на кшталт кадастру і всього іншого, вони не виключно, що вони будуть зав'язані на те, чи можна буде це супроводжувати баркодингом і так далі, Не буде цього обладнання, вся ця потужна історія виявиться зайвою, скажуть, ви не здатні зробити ці дослідження на сучасному рівні і все. І тоді, звісно, виникне питання, чи це не зробити краще Харківському університету, чи якомусь іншому, і нічого ми не зможемо сказати, якщо ми не будемо в рівних умовах. Тому, в принципі, той позитивний внутрішній рейтинг, який ми почули сьогодні, його обов'язково треба капіталізувати в майбутнє. Треба його не втратити, треба зрозуміти, на чому він ґрунтується, тому завдяки чому він отриманий, треба дати якомога більше можливостей для подальшого розвитку і, звісно, звернути особливу увагу на парк обладнання, зокрема, на заплановану молекулярну лабораторію. До речі, мені здається, що оці дослідження щодо патогенів, трихінели і патогенів, які приносяться хвіщами, я не знаю, чому його не запустити в галузі певного інститутського сервісу для визначення, зокрема, цих патогенів у хвіщах. Можна подивитися на прайс лабораторій на кшталт Сінево. Там декілька аналізів, які робляться в Сінево, і не виключно робляться суто механістично і може не настільки кваліфіковано, як воно могло б робитися тут. Ці декілька аналізів, вони тягнуть більше, ніж ці науково-дослідні теми. Тому, може, це потребувало б якоїсь документації, але я можу сказати, що наш досвід з визначенням трихограми, от з Віктором Миколаївичем, показує, що експертний висновок, він абсолютно вкладається в межі компетенції інституту, він не вимагає якихось дозволів, тому що ніхто не має нам давати дозволів на визначення тих організмів, якими ми займаємося. Якщо воно ще ґрунтуватиметься на якихось молекулярних дослідженнях, то це абсолютно легітимний спосіб і поповнення бюджету, і більше того, поповнення бюджету за рахунок власне наукової діяльності, яка є нашою основною. Отже, ну а звіт, звісно, був дуже цікавий. Дякую.